ist der Heimat wird nur größer und es ist stärker geworden im Hass. Hinter uns liegen Trümmer und Gräber. Vor uns liegt die Zukunft, aus der uns die Feinde ausschließen wollen. Aber wir sind da. Kämpfen, leben und sterben für die deutsche Zukunft. Tod unseres Feindes, Sieg unserer Freiheit. Hier spricht der Sender Mirol, der Sender der deutschen Freiheitsbewegung vom feindbesetzten Gebiet.
залети, чи бачиш все небо палає, пожар б'є, як море на наші хати. Thank you.
спотий дрожать опері. Зоря свободи засходить яскрава для всіх, рівні права. За правду, за волю ми станемо враз. Ланці, ні багнети, ні пострах для нас. Повольного духа не скуди в кайдани. Біда, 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 вам тирани.
Thank you.
Светлого життя, нам вечних і розгонів, прощай, мої дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, жартини і самі. Thank you.
Thank you.
Карпатської України витраний українським народом Карпатської України дня 12 лютого 1939 року і зібраний в хусті дня 15 березня 1939 року, виконуючи іменем карпатсько-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України. Thank you.
Thank you.